Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні за вашим проханням я готую французькі багети. Як приготувати французькі багети так, щоб вони вийшли кращими, ніж у французькій пекарні? Думаєте, неможливо? Ні. Все дуже просто. Для цього вам потрібно борошно, вода, трошки дріжджів та сіль. І це всі інгредієнти. Все, як завжди, розкажу від А до Я, щоб ці багети вийшли у кожного. Дивіться відео до кінця. Починаємо! Ви знаєте, я завжди показую джерело, якщо воно відомо, це моя принципова позиція. Сьогодні готую за рецептом американського пекаря Джефрі Хамльмана. Ну а тепер починаємо готувати. З вечора в миску насипаю 300 грамів пшеничного борошна, у мене для хліба. Додаю 1/8 частину чайної ложки сухих розчинних дріжджів та 300 мл води кімнатної температури. Все перемішаю за допомогою спатули до утворення більш-менш однорідного тіста. Це займає максимум хвилину-півтори. Це наша опара, вона називається пуліш. На відміну від інших видів опар для хліба, таких як біга або пат ферменті, ця опара пуліш відрізняється тим, що для її приготування завжди беруть рівну кількість борошна та води. Миску з опарою пуліш необхідно накрити харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу і залишити при кімнатній температурі мінімум на 12, максимум на 16 годин. Пройшло 13 годин, і подивіться, друзі, як виглядає моя опара пуліш. Вона вся в пухарцях, добре збільшилася в об'ємі, приємно пахне. Саме те, що потрібно. Її консистенція рідкіша, ніж та, яка була на момент замісу. Друзі, завдяки опарі пуліш до тіста ми додаємо менше дріжджів. І це є великий плюс для тих, хто хоче використовувати менше дріжджів для тіста для хліба або іншої випічки. В чашу міксера наливаю 300 мл води кімнатної температури і додаю всю опару пуліш. Тісто для багетів я буду замішувати за допомогою міксеру, але розкажу все детально, як це робити руками, тому не переживайте, в кого нема міксера, руки нам допоможуть. Тепер сюди ж насипаю 610 грамів пшеничного борошна. У мене для хліба бажано брати борошно, в якому високий відсоток білка. І насипаю 4 грами сухих розчинних дріжджів та 1 столову ложку, це 17 грамів, солі. Якщо ви використовуєте свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться 12 грамів. Обов'язково розчиніть їх у водиці, а потім поєднуйте з іншими інгредієнтами. Перемішуємо міксером на швидкості 1 із 10 можливих приблизно 3 хвилини. Якщо руками, це займає 4-5 хвилин. Після того швидкість збільшуємо до 2 із 10 можливих і продовжуємо заміс приблизно 3-3,5 хвилини. Якщо руками, приблизно 6-10 хвилин. Важко сказати, скільки точно часу це займає руками, тому що швидкість виконання у кожного різна. Орієнтуйтеся за консистенцією тіста. Подивіться, друзі, яке тісто у мене вийшло. Воно досить липке. Ось така в нього консистенція. Якщо в процесі замісу ви побачили, що тісто рідкіше, ніж воно виглядає у мене, то ви можете додати трошки більше борошна. Бо, звичайно, борошно у всіх різне з різним відсотком білка. І це дуже впливає на кінцевий результат. В процесі ферментації тіста воно трошки змінить свою структуру і не буде вже таким липким. Тепер знадобиться велика миска. Робимо все, як завжди ми робимо для хліба. Миску необхідно змастити рослинною олією або збризнути спреєм з олії. Також і руки, щоб тісто не липло до ваших рук. Тепер беремо тісто в руки і підгинаємо кінці вниз, для того, щоб у нас вийшла гарна, красива, рівненька поверхня. Це займає десь 20-30 секунд. Після цього, як ми округлили тісто, ми покладемо його в миску
накриємо харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу і покладемо в тепле місце на одну годину. Пройшла одна година, друзі, і подивіться, як виглядає моє тісто. Воно збільшилося в об'ємі в 1,5 рази. Руки змащуємо рослинною олією і натискаємо на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. Як ви бачите, тісто ще трошки липне до рук. Це абсолютно нормально. Тепер для того, щоб у нас вийшла гарна м'якушка, тісто необхідно скласти конвертом. Ось таким ось чином. Беремо одну сторону, підтягуємо вверх і складаємо зверху. І це робимо з 4 сторін. Цей прийом дуже добре допомагає розвити клейковину. І як результат буде гарна м'якушка. Цей прийом можна робити не тільки для багетів, а для будь-якого хлібу. Хто дивиться мої відео давно, знає, що я це досить часто використовую. Хочу ще зауважити, що тісто неймовірно приємне в роботі. Воно таке пухке, гладеньке, дуже мені подобається. Тепер цю миску необхідно знову накрити харчовою плівкою і покласти в тепле місце ще на 1 годину. Пройшла 2 година і подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Воно більше збільшилося в об'ємі. І подивіться, яке воно по консистенції. Обов'язково руки змастіть рослинною олією і натисніть на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. Зверніть увагу, наскільки пухке тісто. Воно вже не липне до моїх рук так, як після першої години. Дуже приємне в роботі. Робочу поверхню зовсім трошки, наголошую, зовсім трошки, це важливо, притрушую пшеничним борошном і кладу на неї моє тісто. В книжці, з якої я взяла рецепт, Хамельман зауважує, що з цього тіста можна приготувати не тільки багети, а й звичайний хліб, також можна приготувати булочки, можна приготувати міні-багети, такі порційні, що були для бутербродів для однієї людини. Я готую 4 багети, розрізаю тісто на 4 частини. Можна тісто зважувати, якщо ви хочете, щоб багети у вас були однакового розміру і однакові за вагою. Я цього не роблю, тому що це мій домашній варіант і для мене це абсолютно неважливо і не принципово. Хамельман радить округлити кожну частину. Для цього робочу поверхню я трошки притрушую борошном, наголошую зовсім трошечки. І округляю ось таким ось чином, збираючи всі кінці до центру. І потім залишу на робочій поверхні швом доверху. Необхідно їх залишити при кімнатній температурі мінімум на 10, максимум на 30 хвилин. Кількість часу залежить, наскільки туго ви сформували ось цю заготовку. Я залишу на 20 хвилин. Прикриваю рушничком. Пройшло 20 хвилин і тепер будемо формувати багети. Є різні способи формовки багетів. Хамельман теж в своїй книжці пропонує свої способи. Я вам покажу свій абсолютно простий спосіб. Такий, з яким справиться абсолютно кожна людина, навіть якщо ви готуєте це вперше. Я потихесенько починаю ось так ось згинати тісто і натискаю пальцями. Можна натискати долоною, дуже багато пекарів саме так роблять, але мені особисто зручніше це робити пальцями. Потихеньку згортаємо в рулет і натискаємо ось таким ось чином, просто і легко. Якщо ви господиня з досвідом і вже знаєте, як формувати багети, готували їх не один раз, у вас є свій спосіб, звичайно, цей відрізок відео можна пропустити і не дивитися. Я ж показую все детально для того, щоб якщо мене буде дивитися починаюча господиня, то в неї вийде все з першого разу. Обов'язково добре закріплюємо шов і зверніть увагу, що кінці багета я теж загорнула всередину, бо мені особисто подобається, коли багет має округлі кінці. Дехто робить їх такими гостренькими, довгенькими, ви вже дивіться, як вам краще подобається. Тепер
руками ми розкатаємо багет на робочій поверхні для того, щоб він вийшов довшим на довжину вашого дека. Орієнтуйтеся, розмір має бути таким, як довжина вашого дека. Я собі вже підготувала ось таку ось тканину, зробила канавки і зараз багети накрию рушничком. Рушничок обов'язково має бути вологим, не мокрим, а вологим, для того, щоб багети себе добре почували. Залишаю їх на 1 годину, максимум годину 15 хвилин. Важливий момент – перекласти акуратно багети на пергаментний папір. Можна це робити, просто взяти їх руками і перекласти. А можна ось таким ось чином, трошки піднімаємо тканину, і багет сам перекочується на пергаментний папір. Потім піднімаємо пергаментний папір, і він знову перекочується, і шов знаходиться знизу, те, що потрібно. Можна просто взяти багет в руки і перекласти руками. Зразу буде здаватися, що його поверхня, подивіться, трошки пошкодилося, він ніби ось так ось здувся, але не переживайте, бо в духовці все налагодиться і все буде добре. За бажанням можна трошки присипати зверху борошном і зробити обов'язково глибокі надрізи. За 20 хвилин до випічки духовку нагріваємо до температури 240 градусів по Цельсію або 460 по Фаренгейту разом з мискою, чавунним деком або пательнею на нижній полиці духовки. Перед тим, як покласти багети випікатися, в цю миску наливаємо 250 мл окропу, закриваємо двері духовки, потім знову відкриваємо і кладемо багети випікатися. Хамельман каже, що випікати від 24 до 26 хвилин. У мене випікалися 22 хвилини. І перед тим, як покласти випікати другі два багети, знову в миску або пательню, або деко на нижню полицю духовки наливаємо знову окріп і тільки тоді кладемо багети випікатися. Багети обов'язково необхідно перекласти на решітку і дати їм повністю охолонути. Кладу перші два, ну а другі два теж вже готові. Подивіться, друзі, які вони в мене гарненькі вийшли. Мої любі, мої хороші, розказувати, як готувати багети, набагато довше, ніж їх готувати. Ви самі побачили, що все робиться дуже просто і легко. А тепер послухайте. Ну що може бути краще, ніж свіжий хлібчик? Тоненька скоринка, хрумка, смачнезна, ніжна м'якушка. Обов'язково приготуйте і порадуйте своїх рідних. Мої любі, мої хороші, я дуже старалася для цього відео і буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, бо це допомагає українському контенту просуватися на YouTube і з'являтися в рекомендаціях. Діліться відео з друзями, підтримуйте, разом ми сила. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І, як завжди, люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!